У Тернопіль ще прийде тепло. Поступове підвищення температури повітря метеорологи обіцяють уже з 7 жовтня. На вихідні 5-6 жовтня хоч і буде сухо, але про холод ще нагадуватимуть незначні заморозки. А наступний тиждень вже почнеться з 1-6 градусів вночі та 11-16 в день. Така погода в нашій області протримається до кінця першої декади жовтня. Багатьма очікуване бабине літо, каже Оксана Софінська, нас також не омине. Частково це явище мешканці західних регіонів спостерігали на початку вересня. Аналізуючи синоптичну ситуацію, прогнозовану синоптичну ситуацію, яку ми очікуємо на наступний тиждень, то сьогодні, в принципі, ми вже можемо говорити про те, що з понеділка в нас оце пізнє бабине літо, власне, буде. Тому що прогнозується суха і достатньо тепла погода для даної пори року. Незважаючи на те, що цьогорічний кінець вересня видався досить холодним, аномальною таку погоду синоптики не вважають. За їхніми словами, температура просто була на кілька градусів нижчою від норми. Говорити, що це були якісь аномальні явища, нам не проходиться, оскільки такі температурні показники на Тернопільщині достатньо часто спостерігалися. Але якщо аналізувати, скажімо, останніх 10 років, 15 років, то в нас все ж таки жовтень видається сухіший і більш тепліший. І на фоні отих останніх років, звичайно, цьогорічний жовтень, кінець вересня, дещо прохолодний виглядає, хоча насправді температурні показники не були критично низькими. Схожі температурні показники, пригадує метеоролог, були й 10 років тому. У 2003-му вересень і жовтень освіжали тернополян такою ж прохолодною і навіть частково сніжною погодою.